більшість успішного бізнесу в країні, на жаль, сидить на національному, державному або на міських бюджетах. І це фатально, між іншим, це погано. Цю хворобу ми змушені будемо лікувати роками, тому що конкурентоздатність українського бізнесу, на жаль, все ще залежить від близькості до влади і від того, кого ти знаєш у владі. Це ніщо не дає українському бізнесу в глобальній перспективі. Ніщо, тому що по-перше, міняється влада, ти втрачаєш свої конкурентні переваги. Ти виходиш в Польщу, ти не знаєш там уряду, ти відповідно втрачаєш свої конкурентні переваги. Якщо миколаївці, в багатьох речах вони вже вміють це робити і продовжать робити якісні товари і послуги, які виграють на глобальних ринках, це найкраща допомога місту. Тобто, в принципі, про друге можна навіть нічого не говорити, якщо ви тільки зосередитесь на першому. Якщо ви скажете навіть міському голові, що, друже мій, ми вас підтримуємо, підтримали, податками підтримуємо, але більше в нас немає часу, тому що в нас корейські, китайські, німецькі, американські конкуренти, і нам їх треба перемогти, дайте нам можливість на цьому зосередитись. І це є наша головна соціальна відповідальність. Я би це абсолютно зрозумів. І я би, між іншими, далі також шукав, між іншими, у нас ще гроші йдуть за людьми, але також треба працювати з фондами, це те, що ви робите. І ви вже підтягнули гроші на агентство розвитку, також дуже важливо. Ось, і там, і у Львові, і в інших місцях треба подивитися, бо це не тільки інститут міста. Там, скажімо, Сергій Кіраль, я не знаю, чи він тут є, він очолював інвестиційний департамент, який робить абсолютно критично важливу річ. Мені здається, важливішу річ, ніж багато інших організацій у Львові. І там далі Оля Сивак продовжує цю роботу, бо Сергій, очевидно, є депутатом Верховної Ради зараз. Отже, повертаюся, дві відповідальності. Перше – це забезпечити успішний конкурентний бізнес, який виграє товарами і послугами, бажано на глобальному, хоча б на регіональному ринку, а не сидить на бюджеті. Це перше. Друге, якщо це досягнуто більш-менш, тоді можна сказати, дивіться, ми патріоти міста, у нас ще є трошки часу, ми забезпечили перше, ми готові віддати трошки часу на місто. Тому там, скажімо, один день з п'яти я готовий покерувати проектною групою. Я готовий там взяти, один день з п'яти воно так не керується насправді. Тобто взяти участь в групі, наприклад. Я готовий там проспонсорувати якісь речі в роботі цієї групи. Я думаю, що те, що вас сьогодні в неділю зранку привело в цей зал, це воно і є. Тому, знаєте, є хороша фраза, не треба проповідувати хору. В церкві хор це чув постійно, тому я не буду вам про це постійно говорити. Тому ще раз, дві відповідальності. Перше, глобальний успіх миколаївського бізнесу. Раз. Два, якщо ще залишилося після цього час і бажання, і амбіції допомогти міському голові. Розумієте, зараз треба також розуміти, я не був у вашій ролі міського голови, але я знаю, що таке є перші декілька місяців. Коли мені Руслан каже, нас товчуть, я кажу, Руслан, поговоримо через 3 місяці. Добре? Ось, дивіться, через 3 місяці почнеться битва. Почнеться, нас з вами і міського голову будуть бомбити, що, ви побачите, що це буде. Добре? Є речі, де є справді, там, скажімо, конструктивна критика, де це є добре. Ось, і, де треба буде допомогти. Але, розумієте, це є хворе суспільство багато в чому. Розумієте, це багато в чому критиканське суспільство, популістичне, яке звикло до того, що дайте нам, ось і мер не дав, значить поганий мер. В тому числі також наша відповідальність буде сказати, секундочку, це наша робота, це не є робота тільки міського голови, це теж відповідальність бізнесу, Руслан. І тепер останнє.